20 мільярдів євро для України по 5 упродовж наступних 4 років. Європейський Союз хоче гарантувати Києву довгострокову військову підтримку. Для цього європейці пропонують створити спеціальну секцію в рамках Європейського фонду миру і з неї компенсувати державам-членам витрати на закупівлю озброєння для України та навчання українських військових. Першими про таку ідею повідомили журналісти американського видання «Політико». Одразу після публікації матеріалу інформацію підтвердив головний дипломат Євросоюзу Жозеп Борель. Ми пропонуємо створити окремий інструмент у рамках Європейського фонду миру, щоб протягом наступних 4 років надавати до 5 мільярдів євро на рік на потреби оборони України. Мільярди на оборону – це внесок Євросоюзу в гарантії безпеки, які колективний захід зобов'язався надати Україні. Долучитися до них лідери ЄС пообіцяли ще у кінці червня на саміті в Брюсселі. Гарантії безпеки працюють найкраще, коли ми йдемо рука об руку, поєднуючи те, що ми робимо на європейському рівні, з гарантіями НАТО та Великої Сімки. Для подальшої військової підтримки України, для реалізації її права на самооборону потрібні дуже і дуже великі фінансові ресурси. І все це має йти рука об руку. Іншими словами, недостатньо просто виділяти гроші. Видатки мають бути логічними та взаємопов'язаними. Ми будемо з Україною стільки, скільки буде потрібно. Ми повинні структурувати нашу співпрацю з Україною. Це гарантія, яку ми повинні дати Києву. Тісна координація між європейцями та іншими союзниками. Довгострокові гарантії для України вже обговорили міністри закордонних справ ЄС. Як стверджують ЗМІ, проти виступила одна країна – Угорщина. Будапешт нібито висунув додаткову умову. Він дасть зелене світло, якщо Україна вилучить угорський банк ОТП із переліку міжнародних спонсорів війни. У цей чорний список Національне агентство з питань запобігання корупції внесло фінустанову в травні цього року через те, що банк продовжує роботу в Росії і надає пільгові умови кредитування російським військовим. Час знайти важелі впливу і переконати Угорщину дати добро в колег по Євросоюзу ще є. Питання про створення оборонного фонду України поки на стадії обговорення. Ухвалити цю пропозицію остаточно планують восени. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.